Страх звуку сирени, тривожність, годинами сидіти в укритті, коли батьки не поруч, а відповідно – небажання відвідувати школу. Початок навчального року і у дітей знову стрес. Були, звичайно, якісь такі хвилювання, особливо, коли ті сирени, дитина і лякалася, і десь щось їй було дискомфортно, вона не розуміла, що відбувається. Це було таке. Але якихось серйозних зрушень, таких психологічних, дякувати Богу, що ми в Тернополі, такого в нас не було. Діти переважно боялися цієї сирени, цього звуку. І, ну, наприклад, в мене ще є старший син, йому 9 років, то він вже більше цікавився новинами. Діти зараз взагалі дуже, дуже розумні, в дворі багато на цю тему говорять. І коли вони бачили руйнації в інших містах, то вони дуже боялися, що наш будинок завалиться. Вирішувати ці проблеми насамперед хочуть батьки, адже переживають за стабільний психологічний стан малюків. Бо в такому юному віці українські діти знають види зброї, чують про вбивства і називають Росію ворогом. Тож, аби заспокоїти і відволікти школярів у важкий час, батьки вдаються до усіх можливих заходів. Це мама третьокласниці Анастасії. Розповідає, що окрім розмов, танцювали, читали і навіть вивчали зі своєю донькою зимові колядки. Так відволікалися від стресу. Я особисто її готувала до того, тому що постійно пояснювала, що не треба боятися, що нас захищає наш татко, бо він пішов, записався в наше ТРО. Це була така на початку основна мотивація, що нас захищають наші захисники, що вони дуже сильні. Окреме завдання на вчителях. Особливо важко з першачками, бо ті лише звикають до шкільних правил. А якщо ще й тривога завадить навчальному процесу, переключити увагу малюків нелегко. Ми всі живемо в такому, ви знаєте, постійному напруженні, але стараємося настільки згладити будь-яку ситуацію, бо це маленькі діти, вони можуть і заплакати. От навіть вчора перша тривога, нові першачки, і я встигла оббігти всі класи, попередити, що все буде добре, що так буває, що ми як другі мами. Пані Тетяна розповідає, що педагогічний колектив знає, як необхідно працювати із школярами. Каже, усі проходили спеціальні курси і, окрім того, ознайомлювалися з цими правилами й батьків. Під час тривог усі сходять в шкільне укриття. Там запевняють, паніки не виникає. Компактно, групками сідаємо на матах і читаємо казочку, інколи включаємо аудіо, якийсь запис. В кожному класі є куточок ігровий, де є якесь лото, де є ігри, вони розкладають собі на підлозі, граються, і свої іграшки з дому приносять. Кілька порад мають і психологи. Кажуть, в кожного своя реакція на сирену, тим паче, що першачки ще стресують через зміну обстановки. Разом і батьки, і вчителі мають розібратися, в чому виникають складнощі адаптації. Чи лякає відсутність батьків, чи чуже і невідоме приміщення, занадто швидка подача програми. Війна має й руйнівний вплив на розумовий, фізичний та моральний стан дитини. Про це розповідає психологиня. Каже, у таких умовах маленькі хлопчики і дівчатка здатні робити висновок, що насильницькі дії прийнятні. Безумовно, так школяр отримує стрес, який згодом вплине на його саморозвиток і на організацію освітнього процесу в школі. Є різні вправи, тобто так, елементарно, це дитина потрібно, щоб вона відчувала, що вона в безпеці, навіть як вона без мами, щоб хтось її з дорослих, це вихователі чи вчителі, щоб могли обняти, тобто, але якщо дитина дається. Різні діти, різні запити, тобто є дітки, які не даються, вони як їжачки, тобто коли я хвилююсь, не чіпай мене, тоді треба нам потопотіти трішки ніжками. Обмінюватися думками з близькими, виконувати комплекс вправ та розвивати тактильні відчуття своєї малечі. Такі речі допоможуть якнайшвидше адаптувати дитину до освітнього процесу. Одну з таких вправ пробую я. Зараз я вам цю вправу проведу, і ви будете дивитися, скільки часу ви відчуваєте оце гудіння. Не варто забувати і про те, що зараз обов'язковим атрибутом школярів стали тривожні портфелики для перебування в укритті. Так, із собою дитині варто покласти у сумку поживні батончики, снеки, пляшку питної води.